Звук Ж складний для вимовляння. Зробіть язичок чашечкою. Піднесіть до піднебіння. І тихенько подуйте, Ж, відчуйте, як у вас розмовляє горлишко. Ми навчилися говорити звук Ж. А тепер послухай вірш і запам'ятай слова зі звуком ж. На жасмині я сиджу і від жаху весь дрижу, попадусь я журавлю, вхопить жваво, без жалю, їв би жито, жабенят чи желез ожини. То спокійно жучення спало б на жасмині.